Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ у прямому ефірі програма «На часі». Усіх, хто нас дивиться, вітаю з великим святом Покрови Пресвятої Богородиці, а особливі вітання та щира подяка у цей день захисникам України. Символічно, що саме сьогодні у Тернополі стартував набір до нової патрульної поліції, на яку ми покладаємо такі великі надії. Ексклюзивно найоперативнішу інформацію про перший день прийому і кількість претендентів до нової патрульної служби нам розповість начальник управління Міністерства внутрішніх справ України в області Олександр Богомол. Вітаю вас, пане Олександре, доброго вечора. Вітаю. Дякуємо, що знайшли час сьогодні у свято, так і такий важливий для вас день, адже на ваші плечі так лягло організація саме патрульної служби у Тернопільській області. Отож, ексклюзивно для тернополян з перших вуст, скажіть, скільки охочих стати поліцейськими у Тернополі на сьогодні, на сьогоднішню годину, за цей день? Ми не очікували такої активності. Це приємно про те, що тернополяни свідомі, патріотичні люди. І, скажімо так, в 9-й годині, коли, по 9-й, коли я прийшов подивитися, чи ми всі плакати правильно повісили, чи ми столи добре розставили, чи є бумага, чи є ручка, чим написати. Я ледве протиснувся в наш народний дім «Перемога». Тобто вже було, з 9-ї розпочали, так? Черга, і вже черга. Людей, і це приємно. Ми залучили велику кількість працівників для того, щоб обслужити цих людей, для того, щоб допомогти і написати анкети. І на кінець робочого дня у нас є 1060 анкет. Значить, 491 принесли наручно люди, 569 зареєстровано онлайн через сайт. Тобто більш активніші онлайн. Так, ну це простіше, тому що важко було сьогодні великий наплив людей, і людям необхідно було трошки почекати. Деяким 20 хвилин, деяким навіть годину часу для того, щоб заповнити анкету, віддати її учасникам кол-центру. Очевидно, що така онлайн-подача анкет себе виправдала. Однозначно. Однак при наручному видачі наручному анкети зручніше, тому що наші працівники, які працюють в кол-центрі, одночасно перевіряють анкетні дані. Ми просимо людей, щоб вони принесли свій паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення водія, для того, щоб порівняти дані, щоб не було помилок. Тому що це дуже важливо, адже при фіксуванні автоматичному на сайті анкетних даних кандидата на патрульну поліцію, при помилці ми, на жаль, потім не зможемо допустити до тестування. Отож, претенденти так на службу у патрульній поліції, будьте уважними при заповненні анкети. Мені підказують, що у нас вже є перший телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Хотіла перш за все привітати всіх сьогоднішнім подвійним святом Покрови Пресвятої Богородиці, а також Днем захисника Вітчизни. І хотіла, така актуальна програма «На часі», така тема актуальна, заповнюючи анкету онлайн, звернула увагу на таку тезу, що мені дуже, можна сказати, не сподобалося, що я усвідомлюю, що організатори зберігають право відмовити у наданні відомостей щодо причин непроходження етапу відбору кандидата. Чому у саме такий час, коли є посилення прозорості, відкритості, в час боротьби з корупцією, ми підписуємося на те, що організатор зберігає за собою таке право? Поясніть, будь ласка. Дякую за побачення. Дякую. Я, до речі, також хотіла вас про це запитати, але вже додзвонювачка мене випередила. Так, мені здається, що ми перші, хто звертаємо на це увагу, хто акцентує. Я також маю з собою анкету, яку я намагалася сьогодні заповнити, але оскільки були великі черги, так не встигла. І справді, от в кінці дрібним шрифтом, так, ми погоджуємося на те, що якщо я не пройду, заповнюючи анкету, так, не пройду на певному етапі, то ні від кого я не можу вимагати причин, пояснення, чому я не пройшла. Чи ви бачили цей пункт, аналізували, хтось, можливо, з керівництвом міністерства обговорювали? Признаюсь, ви мене застали врасплох, тому що я бачив цей пункт, але однак я його не обговорював з керівництвом, тому що патрульна поліція, скажімо так, вона віддалена від міліції. Весь прийом патрульну поліцію, організація тестування проводиться окремою бригадою, яка приїжджає
з Києва, які займаються і які об'єктивні, скажімо так, незалежні від місцевих будь-кого, від мене, від іншого працівника міліції, від інших учасників, які беруть участь взагалі в цій кампанії. Справа в тому, що після тестування є також ще окрема співбесіда. На співбесіді аналізують результати тестування, фізкультури результати. Також про людину окремі знаходять інформацію, перевіряють її причетність до суду, до кримінального світу, також інше. Я думаю, що це є причина, що цей пункт передбачений. Але повірте, будь-яка скарга тієї людини, яка не пройде в поліцію, буде розглянута і буде відповідь дана. Це в наших інтересах, щоб зробити це якомога прозоріше. Однак, ми слідкували за ситуацією, яка зараз в Миколаєві. Так, я думаю, що ви також бачили, так. Деякі претенденти кажуть, що не зовсім відкрито відбувався відбір. Ну, але саме з цього пункту ми розуміємо, що ми не маємо права в когось вимагати пояснень, чому нас не взяли. Ми підписуємося під такий пункт. Ну, таке добре, що глядачка так підмітила. Бачите, уважні кандидати, уважні люди, це приємно. Справа в тому, що по Миколаєву, ви бачите, конфлікт розбирається на рівні міністерства, тобто буде дана оцінка всім працівникам, які брали участь, тобто учасникам конфлікту. Цей конфлікт перший, який виник, по інших містах таких проблем не буде. Я надіюсь, що в Тернополі також таких проблем не буде. Нагадую глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25-25-97. Будьте активними, і номер телефону ви бачите в себе на екранах, тож телефонуйте впродовж розмови. Ну, я запитаю, так знову перейдемо до нинішнього дня. Ні сам міністр внутрішніх справ, ні його заступниця сьогодні не приїхали на старт набору до патрульної поліції. Чому? Я так розумію, що ми, журналісти, очікували приїзду когось, але, на жаль. Було заплановано приїзд міністра, але в зв'язку з тим, що проводилися заходи по місту Києва, в столиці, і в зв'язку з цим міністр повідомив про те, що приїхати не зможе. Аналогічна ситуація з Катериною Згуладзе. Буквально до вечора планувалося, але десь за якихось причин мені не повідомляли, вона не змогла приїхати. Однак позиція міністерства по патрульній службі, позиція міністерства по відношенню до патрульної поліції однозначна, і це не означає, що вони нас не підтримують. Я спілкувався з міністром, в нього дуже добрі враження про те, що у нас в Тернополі відбувалося, як це відбувалося, позитивно, про кількість учасників. Ви вже звітували, сказали, так, що ми конечно, такі активні. Про кількість учасників, що у нас робилося, що відбувалося, і оцінка міністерства щодо того підготовки і відкриття поліції позитивна. Підказують, що маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви на зв'язку. Ми вас слухаємо, запитуйте. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, запитуйте, будь ласка. Пенсіонер МВС. У мене питання до пана полковника. Як ви розумієте то, що по всій Україні, де тільки проходить презентація і набір в нову поліцію, тим займається міністр внутрішніх справ і прем'єр-міністр? Моя думка така. Тим повинен займатися в нас в Тернопільській області начальник управління внутрішніх справ. Адже він не безпосередньо буде відповідати за роботу того органу. І їздити, витрачати час для того, щоб представляти нову поліцію по Україні, є важливіші справи міністра і в прем'єр-міністра. Я дуже радий, що вам самому, доручили вам самому то. Не приїхав ніхто. Не треба обіжатися, наче вам довіряють. І вперед, руль в ваших руках, керувати. І друге питання. Як ви оцінюєте те, що зарплата нового поліцейського буде мінімальна 8 тисяч, а зарплата воєнного, який сидить на сході в окопі, 2,5 тисячі? Не скажете те, що ми, як там та влада, будуємо знову ж таки не той напрямок. Дякую за відповідь. Дякую за запитання. Справа в тому, що ми повинні розуміти причини і наслідки реформування, то те, чого ми добиваємося.
Добиваємося ми повної зміни свідомості як і правоохоронної системи, так і свідомості громадян, які працюють, попадають в ситуації, разом стикаються з правоохоронною системою. Будь-якою, чи то прокуратура, поліція, міліція. Зовнішня презентація патрульної служби, її імідж, який є в тих містах, де зараз вона працює, показує на те, що повертається довіра населення до міліції, до правоохоронців, до поліції. На жаль, за останні роки мундир, скажімо так, правоохоронця був досить загрязнений різними ситуаціями, різними причинами. Хоча я свій мундир ношу з честю і його ніколи не стидаюсь, хоча сьогодні в цивільному одязі, але завжди я приходжу в формі. І завдання нашого реформування – те, щоб переламати свідомість правоохоронців і заставити правоохоронців ставитись відкрито, відверто до людей і так само ставитись людей до них. По зарплаті ми не можемо вимагати від того, хто охороняє закон, дотримання його при тій зарплаті, якщо він не може за ту зарплату утримати свою сім'ю. Питання, що по довійськових, я знаю, що в зоні антитерористичної операції вони получають трошки більшу зарплату, ніж 2,5 тисячі. Ми спілкувалися, не буває і 7, і 8 до 10 тисяч. І загальне завдання держави і нас всіх разом для того, щоб підтягнути ці зарплати, і люди знали, за що вони воюють, і хоча б мали якусь матеріальну підтримку, матеріальну підтримку. Дякую за запитання. Так, ну вже почали ми говорити про гроші, так? То і продовжимо цю тему, хоча гроші люблять тишу. Спілкувалася я сьогодні з поліцейськими, тому що до нас приїжджали із Києва, так? І з Львова. Із Львова приїжджали поліцейські. Дуже хороше враження. В мене, у всіх журналістів, у всіх тернополян, які мали змогу поспілкуватися, дуже відкриті. Всім давали інтерв'ю, всіма фотографувалися. Тобто, ну, позитивне враження. І справді спілкувалися зі всіма, отримують 8 тисяч, можливо, на керівних посадах і більше отримують. Ну, хочу вас запитати, все-таки оці кошти, це фінансове забезпечення, це кошти наших партнерів, донорів з-за кордону, так? Чи все-таки уряд буде наш український фінансувати? І знову ж таки, дотичне запитання, оскільки стартував вже набір, тобто вже потрібні якісь кошти для організації процесу, чи якісь кошти вже до нас надійшли? Чи ми тут на місцях розпоряджаємося? Я не є керівником фінансової установи МВС, детально вам не скажу, але знаю про те, що окреме фінансування патрульної поліції нової здійснюється за рахунок фондів, які допомагають реформувати в нас правоохоронні системи. Тобто це фонди Канади, і знаю, що Сполучених Штатів Америки. Японії. Можливо, Японії. Тобто детально це я вам не скажу інформацію, таку хіба що загально знаю. Заробітна плата 8 тисяч. Доречно, я думаю, що вона буде достатня по місту, по Тернополю, для сільськогосподарської області, по Тернопільській області буде достатня для того, щоб людину забезпечити. Кошти, які в цьому році в нас фонд зарплати не збільшений, є проект бюджету і закладено якраз збільшення коштів на заробітну плату на наступний рік. Міністерство давало такі пропозиції. Але для всіх, так? Так, для всіх. В цьому році у нас є 350, вже майже 400 вакансій. За рахунок економії коштів, за рахунок вакансій тих, ми зараз будемо і вчити поліцейських, платити їм стипендію, а також матеріальне забезпечення для їх навчання. В нас є достатньо. Ми домовилися з вищими навчальними закладами, що вони нам допоможуть з аудиторіями, спортивними майданчиками, а саме навчання викладачі будуть забезпечувати за рахунок фондів, тих, що я повідомив. Чи можемо сказати, скільки вартуватиме так спорядження, взагалі навчання, скільки вартуватиме один поліцейський? Тому що от сьогодні ми мали змогу спілкуватися так з радниками міністра внутрішніх справ, сказали, що спорядження лише одного поліцейського з корпусу оперативно-раптової дії кордівця, так, вартуватиме більше 10 тисяч гривень. Я так розумію, що звичайного поліцейського, напевно, дешевше, чи обумовлювали також такі
суми, якісь фінансові такі речі? Поки я такої інформації не маю. Ну, нам, напевно, це буде централізована інформація з Києва, де забезпечення. Але знаю, наприклад, те, що відеоспостереження, яке є в поліцейського на Руді, тобто сама ця камера коштує $300, а обслуговуюча камеру обладнання разом з камерою $600. От така є окрема інформація, якою я володію, коли я був в Києві. Це мені розказали поліцейські Києва. Інше я не цікавився. А сьогодні понад 1000 заявок. 1060 заявок. Тобто лише на сьогодні вже 5 претендентів на одне місце. Більше, ніж 5. Тому що ми знаємо, що набрати планують в першому етапі 200 чоловік. 200 чоловік. Тобто... Ця цифра може змінитися. До речі, я сьогодні спілкувався з Фацевичем Олександром. По деяких регіонах вона змінювалася, і ми ще будемо дивитися, можливо, вона збільшиться. Ну, не зменшиться, це однозначно. Всі, хто подав сьогодні анкети, будуть подавати анкети, всіх запросять на тестування. Так. Тобто після 4 листопада буде тестування, і на цьому етапі першочерговому подачі анкет ніякого відбору ще немає. Ні, тобто всі, хто подав заявки, потім отримують повідомлення на електронну пошту чи телефоном, і всі пройдуть тестування. Розуміємо. Також набір до патрульної поліції відбувається паралельно з призовом. Я думаю, що ви спілкувалися, зокрема, із військовими комісарами, як уникнути ситуації, щоб набір до патрульної поліції, участь у відборі, не став, скажімо, таким сховом для призовників, тому що вікова категорія майже та сама. Ну, я про це з військовим комісаром не говорив, не обговорював. Ми будемо займатися своєю роботою, а військовий комісар своєю роботою нехай займається. Наскільки мені відомо, йому необхідно 300 чоловік по цілій області. Я думаю, що він, напевне, хлопців бажаючих і добровольців вже набрав. І це зовсім не перешкодить ні поліцейському набору, ні, думаю, ні призов, не перешкодить призову, скажімо так, поліцейський набір. Нагадуємо ще раз, що ми працюємо у прямому ефірі. Будьте активними, телефонуйте. Телефон студії 25 25 97. У нас актуальна тема. Говоримо про набір до патрульної поліції. Так, окрім того, ще безліч актуальних тем, так, які сьогодні, і це вибори. Далі будемо говорити. Ну, так, цікавить мене щодо укладання контракту. Розуміємо, що багато буде процесів відбору, так, чотири етапи, якщо я не помиляюся, цих 200 чоловік наберуть. На який термін з ними укладатимуть контракт? Це безстроково чи на рік-два? Щоб ми розуміли, адже звільняючись з одної роботи, ми повинні розуміти, що нас наскільки так гарантія. Адже багато сьогодні з ким ми спілкувалися, це люди, які працюють, зараз мають роботу, вчителі, науковці, лікарі, але вони сподіваються стати полісменами, так, і мати більшу зарплату, можливо, мати краще забезпечення, але все-таки вагаються і запитували нас. Ми кажемо, ну не знаємо, сьогодні в ефірі запитаю. Ну, контракт укладається, контракт на 2 роки. На 2 роки. Тобто, однозначно є соціальні гарантії для працівників, як і для інших працівників. Ну, хочу всіх попередити, що робота нелегка. Досить складна робота, хоча для Тернопільської області, для нашого рівня злочинності, це, напевно, буде найпростіше, ніж по Україні. Але в нас теж хуліганів своїх і негодяїв хватає на вулиці. Маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Добрий вечір. Доброго вечора. Доброго вечора. Запитуйте, будь ласка. Олександре Миколаєвичу, старт патрульної поліції відбувся. Зичу вам у цій справі успіхів, і щоб дійсно ті молоді люди, які вийдуть після Нового року на вулиці нашого міста, не розчарували нас. Але я хочу запитатися, як загалом буде формуватися поліція Тернопільщини, не патрульна? Особливо питання болюче щодо кадрового наповнення. Поясніть, будь ласка, чи автоматично діючі міліціонери перейдуть в поліцію? Чи буде якийсь відбір, чи буде якась перевірка? І взагалі, які служби будуть формувати нову поліцію Тернополя? Я так розумію, дозвонювачка вже питає взагалі про повну реформу, так, національну поліцію України. Ну, ми можемо детальніше про це поговорити, тому що я також планувала таку тему, і можемо вже перейдемо вже тоді до цієї теми. Ми розуміємо про те, що патрульна служба – це
один з підрозділів. Але на сьогоднішній день ми міняємо систему взагалі реагування на події повідомлення, реагування на звернення людей, охорону громадського порядку і виводимо максимум людей на вулиці, працівників поліції, в даному випадку патрульної поліції, на вулицю. Я думаю, що вони не розчарують ці люди, тому що створені всі умови для того, щоб вони прозоро працювали. Це, по-перше, відеоспостереження, яке фіксує їхні дії, фіксує дії навколишньої, то, що навколо них діється. І це гарантія того, що поліцейський не буде займатися корупцією, і гарантія його безпеки. Це дуже важливо. Матеріальне забезпечення, я говорив, забезпечення діяльності поліцейських, я говорив. І, до речі, більше повноважень. Так, повноваження ті самі зараз, що передбачені законом про міліцію, фактично вони ті самі і будуть повноваження, як і до застосування зброї, спецзасобів, так і до застосування фізичного впливу. Деякі закони, можливо, будуть мінятися, тому що є пропозиції зараз отяжчити відповідальність, наприклад, за образу поліцейського, тому що у нас, на жаль, поки що рівень культури з поліцією не дуже високий. А подивіться, що в інших державах там достатньо тільки образити поліцейського. Це вже є підстава для застосування фізичного насильства, наприклад, фізичної сили, вірніше, насильства, вибачте, і спецзасобів. Але життя покаже, і структури всі інші по тій поліції, що у нас буде в національній поліції, вони будуть фіксовані керівником національної поліції. Так, давайте ми зараз про це ще поговоримо, тому що буде трошки довше, напевно, ваша відповідь, адже в мене багато уточнюючих запитань, тому що маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Так, запитуйте, будь ласка. Добрий вечір. Олександр Миколаївич, ось сьогодні почали там ці подавати анкети на податкову поліцію. Три чоловіки з муніципальної поліції склали були на мене фіктивний протокол, що я там на зелених насадженнях понаставляв ящиків і так далі. І це, хоч там зелених насаджень навіть немає, там була заасфальтована площадка. І вони в кабінеті склали там протокол, ніхто мене нікуди не визивав по тому протоколі, і винесли штраф 340 гривень. Це муніципальна, так? Тобто... Дякую вам. І я звертався навіть вже з цим питанням в міліцію, міліція дала відповідь, що... Вони зробили знімок, що каже це, що один написав протокол, а два написали, що я відмовився з свідками. Один з них Волков. Якщо такі будуть у вас в податковій поліції, то та поліція добра не принесе. Вони в муніципальній поліції служать. Дякую за запитання. Муніципальна поліція, вона існує зараз при міській раді. Це не правоохоронний орган. Значить, складають вони документи окремі. Якщо ви не задоволені з їхнім рішенням, ви можете до суду його скаржити. Якщо ви звертались до нас, щоб ми перевірили їхню діяльність, я думаю, що десь перевірили, але я не готовий зараз вам відповісти. Матеріалів я не бачив і не знаю про цю ситуацію, але обов'язково перевірю. Відбір до патрульної поліції буде... дуже детальний, буде дуже виважений, і окрім тестів і фізичної підготовки, буде проводитися співбесіди, психологічна перевірка особи, чи вона готова нести службу, чи вона є врівноваженою, чи вона є законопослушною. Повірте, я думаю, що таких випадків буде... з патрульною поліцією не буде. Можливо, буде, але я думаю, що будуть одиничні, тому що не будуть всі ідеальні, розумієте, як є зараз по інших в містах випадки десь порушення поліцейськими, якісь порушення, але на них реагують. Поліцейських або звільняють, або вони виправляються, якщо це не тяжке якесь порушення зі сторони поліції. Тож повернемося саме до основної реформи, так, яка відбудеться 7 листопада, коли всі будуть звільнені. До речі, всі писатимуть заяву, так, на звільнення. Ще не писали. Ні, заяву ніхто не пише. Не пишуть. Згідно закону про національну поліцію, автоматично люди попадають під скорочення. Це не реформування, нас йде ліквідація державного органу і створення нового державного органу національної поліції. Так, ще один телефонний дзвінок. Про реформування поговоримо після дзвінка. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Добрий вечір. Так, запитуйте, будь ласка. Я хотів запитати таке питання. Алло. Да, ми слухаємо. Якщо минуло 35 років цього року, ну, 2-3 місяці тому, може подавати заяву чи анкету заповнювати? Дякуємо, цікаве дякую запитання. За запитання. Сьогодні керівник департаменту національної патрульної поліції Фацевич розказав таку ситуацію, що окрім патрульних, які є на вулицях, які мають віковий ценз від 21 до 35 років, також в національній поліції будуть працювати і інші люди, які, наприклад, будуть диспетчерами працювати, які будуть працювати десь на обслуговуючих інших об'єктах. І категорія ця може бути збільшена. Але якщо ця людина до 35 років не працювала в міліції, це зможе міліціонер перейти в такому випадку. Якщо це цивільна особа, це вже, на жаль, пізно, і 35 років – це є бар'єр. Але окремі випадки можуть розглядатися також щодо навіть молодшої категорії. Так, до речі, бо було сьогодні запитання в нас, якщо 20, да. Ще нема 21. Люди, які, наприклад, брали участь в антитерористичній операції, які в армії були, після армії зразу, тому що деякі вже 20 років відслужили, і фактично такі також будуть розглядатися окремо анкети і, можливо, будуть допускатися до тестування. До речі, десь звучала теза, можливо, в вашій розмові чи пана Авакова, не пригадую, що ну, хотілося б так, і, можливо, якісь переваги матимуть бійці, які служили в зоні АТО. Значить, переваг в патрульній поліції ніхто не буде мати. Ні міліціонер, колишні працівники. Ні боєць, який в АТО воював, ні учасник бойових дій. Тобто вимоги до всіх одинакові. Єдине, що можуть допускати до тестування. Тобто віковий ценз, це, що я сказав, що може бути зменшено в окремих випадках. Якщо ця людина має бойовий досвід, то зрозуміло, що вона може бути корисна для поліції. Окремо в інших випадках може також проводити. Але тестування для всіх буде одинакове. Тобто тут переваг ніяких не буде. До речі, хотіла ще запитати, чи багато дівчат сьогодні подали заявки, чи ви відслідковували, яка відсоткове співвідношення, можливо? 125 заявок було від дівчат. Зразу це не вони надто були багато, так. Активні, десь перших 3 години це було 1/4, а зараз рахуйте, що десь 1/9, так виходить, від загальної кількості. Так, поки що тернополянки ще не наважуються, так, подавати заявки. Не знаю, я думаю, що це досить велика кількість дівчат, які взяли участь. Перейдемо до створення національної поліції. Отож, які будуть структури, яких не буде, які ліквідують зовсім? І от що ви кажете своїм працівникам безпосередньо? На що націлюєте? Чи багато з них залишаться? Чи багато з них підуть? Структуру національної поліції буде затверджувати головний поліцейський країни. Його призначає кабінет? Ще немає. Його призначає кабінет міністрів за поданням міністра внутрішніх справ. Вже головний поліцейський країни буде визначати загальну структуру, але ми вже рік готуємося до реформи фактично, і деякі підрозділи ліквідовані, такі як ветеринарна міліція, такі як лінійна міліція на залізниці, такі як УБОС, деякі реформовані, вже всередині зміни були проведені. Тобто, я вважаю, що підготовка якась проведена, і дуже серйозно відрізнятися від тієї структури, що зараз є, не буде. Єдине, що будуть поділені інші території під обслуговування поліцейських відділків. Тобто, в нас є такі райони, наприклад, як Підгайці і Бережани. В Підгайцях зараз 38 міліціонерів, з них 15 керівників. Ну, керівник, він же ж теж працівник, але таку структуру невигідно тримати, і ми будемо свої давати пропозиції, наприклад, про об'єднання міжрайонного, створення міжрайонного відділу, для того, щоб збільшити кількість працівників, зменшити кількість адміністрацій. І з цього буде досить позитивний ефект. Тобто, такі пропозиції будуть, але поки нема керівника поліції держави, це питання ще поки висить.
Ну, але виконання правоохоронних функцій під час цієї реформи, тому що одні скорочені, так звільнені, інші ще не набрані. І взагалі така міграція, чи не буде просто... Колапсу. І перейменування, так, ті, що міліціонери стали полісменами. В будь-якому разі анонсується, і ми готуємося до того, що кожен міліціонер, який захоче нести службу в Національній поліції, буде проходити перевірку. Тобто створена буде атестаційна комісія, до складу якої буде включений представник МВС, представник Національної поліції центру, представник МВС тут на місці, де ліквідаційна комісія буде працювати Національної поліції, два представника від громадськості і представники від органів місцевого самоврядування. Отака комісія буде перевіряти піднаготну діяльність цього міліціонера, який захоче служити. І при наявності негативних факторів просто людина не буде прийматися на роботу. У вас зараз вже відбувається така певна чистка недобросовісних працівників, скажімо, якщо десь когось так, можливо, на неправомірних діях зловили, чи відбуваються такі звільнення? Вона відбувається постійно. І вона відбувалася раніше. Ми цього року зафіксували декілька випадків самі проявів вчинення кримінальних правопорушень працівниками нашими. Було зафіксовано працівниками СБУ декілька випадків. Всі працівники звільнені з органів внутрішніх справ, порушені кримінальні провадження. І до підготовки до цієї реформи ми, крім цього, зараз проводимо внутрішню перевірку боєздатності кожного працівника. Буквально вже понеділок, вівторок, сьогодні я пропустив бо події. Я збираю по 2-3 підрозділи. На кожного дивлюся аналітичну довідку на кожного працівника, дивлюся, що він корисного зробив для людей, для держави, і як ця людина може контролювати той напрямок і виконувати свої функції по тому напрямку, який їй доручені. Тобто такий відбір до нової поліції моя ініціатива, і я думаю, що вона буде корисна для навіть атестаційної комісії, коли ми надамо матеріали для того, щоб галопом по Європі не скакати, до всього готуватися. Потім керівника поліції в області, так, скажімо, на вашу посаду, також призначатиме керівник Національної поліції, так? Керівник Національної поліції буде призначати керівників обласних поліцейських структур, значить, і керівник поліцейської структури в області вже сам, без будь-яких впливів, нікого нікуди не пришлють, призначає тих людей, з якими він хоче працювати. Тобто командна робота і персональна відповідальність за кожного працівника. Ти його призначаєш, ти за нього відповідаєш. Він уступився, і ти відповідаєш за те, що він не уступився. Тобто у вас є таке вже, можливо, чи побоювання, чи такі думки про те, що ну, не знати, так, чи ви залишитеся все-таки? Ну, зрозуміло, ще не знаємо, хто головний поліцейський країни. І я однозначно буду брати участь в конкурсі на керівника поліції області, тому що це рішення вже собі прийняв давно, бо я вважаю, що маю можливості і здатність контролювати ситуацію в області. А там побачимо, як буде. Де батьківщина скаже, там будемо служити. Глядачам ще раз нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 25-25-97. Гість нашої студії Олександр Богомол. Ну, телефонуйте, говоримо як про нову патрульну поліцію, так про реформу Міністерства внутрішніх справ і про такі нагальні питання, які сьогодні в нас в області, що стосуються правоохоронних органів і їхньої діяльності. Так, щоб бути активними, приєднуйтеся до нашої розмови. Ну, реформи так міліції і взагалі дуже в нас бурхливо зараз всі реформи відбуваються. Поряд з цією реформою міліції відбувається в нас децентралізація, об'єднання громад. Скажіть, чи залежать якось ці дві реформи? Тобто, яким чином міліція потім буде в цих об'єднаних громадах? Так, були десь певні висловлювання, що там будуть свої шерифи, що громада буде сама фінансувати полісменів своїх. Чи є зараз якась інформація? Чи ці реформи незалежні один від одного? Згідно закону про національну поліцію, у нас громадський блок якраз, який, в принципі, працює на землі, це дільничі інспектора, охорона громадського порядку.
інші професії, вони будуть існувати до кінця 2016 року. Тобто я прослідковую те, що десь держава, керівники держави готуються і дивляться, чим це закінчиться, об'єднання громад, як воно закінчиться, і після того будуть вже підганятися, напевно, ці закони і реформування. У нас Тернопільщина дуже активна в процесі об'єднання громад. Да. Так. Це, ми будемо бачити, напевно, я так бачу, хоча зі мною ніхто про це не ділився, не запитував, але логіка підказує під те, що, скоріше всього, що вона так і буде. Зрозуміло, ну будемо чекати. Так, кажуть, що в нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Запитуйте, будь ласка. Доброго вечора. Пане Олександре, будьте ласкаві, скажіть, будь ласка, чи не виникне таке колись така колізія, що, наприклад, з Києва приїде якийсь наряд поліції, чи що, і буде тут людей забирати, і ну, всякі бувають ситуації і будуть вести прямо на Київ, чи якось то воно буде врегульовано, тому що... Я розумію ваше питання. Мають на увазі боротьбу з корупцією? Та, розумієте, це якісь тако з Києва приїжджати і робити в Тернополі. Я навіть не знаю, як це називається. Я розумію ваше питання. Просто може бути таке виникнути питання, що з Києва приїде якийсь... скрутять людину і повезуть тако в Київ, ні з того, ні з цього, і там потім, розумієте, це такий безпреділ. Дуже вам дякую, вибачте. Дякую. Чи зможемо на місцях розібратися з проблемами? Структура роботи наступна. В поліції, міліції, поліції, тобто, зрозуміло, є територіальне обслуговування окремих територій, тобто ми працюємо, наприклад, по Тернопільській області, тернопільські міліціонери, але бувають ситуації, коли ми можемо, наші органи досудового розслідування можуть розслідувати кримінальні провадження, наприклад, які про події на інших територіях. Це бувало не раз, і у випадку, а Київ, скажімо так, як столиця, можуть розслідувати кримінальні правопорушення, які сталися на території Тернопільської області. Тобто, що були незалежні від... Всі ми бачили високопосадовців, яких приїжджали, проводили обшука, забирали, але за кожну дію правоохоронець несе відповідальність. Тобто, це повинно бути в рамках закону. Якщо є рішення суду про проведення обшуку, навіть Печерського суду на території Тернопільської області, ми не раз беремо про проведення обшуків дозвола на території інших областей, де є злочинці, де перебуває, можуть бути незаконні предмети, які повинні бути вилучені з обігу. Такі речі стаються. В будь-якому разі, якщо вас тривожить, щоб десь ніхто нікого не образив, є зараз центри вторинної правової допомоги, які надають допомогу людям при затриманні працівниками міліції. Будь-яка людина може звернутися в цей центр, або сам затриманий, або його родичі. Надається адвокат, і людині надають правову допомогу. Вона може себе захистити і кваліфіковану, до речі, допомогу надають. Дякуємо за вашу відповідь, дякуємо глядачам за активність. І приєднуйтеся ще телефон студії 25-25-97. Чекаємо ваших запитань. Ну, окрім безлічі реформ, так, в нас на часі місцеві вибори. Вже менше, ніж за 2 тижні будемо вибирати керівників міст, сіл, селищ, так і місцеві... місцевої громади. Місцеві ради. Тож, забезпечення правопорядку під час виборів, під час передвиборчих перегонів. Зараз дуже активний передвиборчий процес. Я знаю, що вже від сьогодні органи внутрішніх справ перейшли в посилений режим патрулювання. Так, чи всі задіяні? Числа. 14 числа було за вказівкою міністра переведено весь особовий склад на посилений режим несення служби. На території Тернопільської області зрозуміло, що міліція буде займатися охороною громадського порядку і забезпечення дотримання законодавства, виборчого законодавства. Нас, на жаль, будуть самі тяжкі вибори, тому що найбільша кількість дільниць, більше 1653, якщо я не помиляюся, дільниці. І зрозуміло, що треба на кожну дільницю хоча б одного міліціонера, який би дивився, який би був би детектором порядку на місці. Зрозуміло, що один міліціонер може і не навести порядок, але викликати допомогу і для того, щоб відреагувати і зафіксувати якісь правопорушення, цього буде достатньо. Ми звернулися з клопотанням до міністерства про те, щоб відкликати наш зведений загін з зони антитерористичної операції.
відкликали. Хлопці наші в неділю вернулися. На жаль, не вдалося нам зараз відкликати батальйон Тернопіль, але будемо справлятися тими силами, що є. Нам будуть допомагати податкова міліція, будуть допомагати служба надзвичайних ситуацій, будуть допомагати Національна гвардія, яка є в нас в місті. Крім цього, буде залучена велика кількість наших активістів, громадських формувань, які також під час якраз день виборів будуть допомагати наводити порядок. Ті приклади, які були на попередніх виборах і в минулому році, і вибори президента, вибори Верховну Раду, показують, що у нас більш-менш стабільна ситуація, окремі є прояви, але ми максимум проводимо профілактики для того, щоб не допустити таких правопорушень і роз'яснюємо людям. За актуальні, так, зараз за актуальні правопорушення ще поговоримо, тому що маємо телефонний дзвінок. Якщо ви ще на зв'язку, доброго вечора. Доброго вечора. Так. Можна запитання? От, якщо вас правильно зрозумів, ви сказали, що майбутній керівник буде, буде набирати самі команду і буде нести персональну відповідальність за них. Тобто, якщо підлеглий уступиться, то і відповідно нести відповідальність де керівник. Звісно, що автоматично виникає, що, що керівник не буде зацікавлений в тому, щоб, тобто, як він де зацікавлений, щоб покривати того, хто уступився, щоб нести відповідальність. Тож получиться практично то, що зараз є. Кругова порука маєте на увазі, так? Значить, все ж таки якийсь механізм буде, щоб цього уникнути. Дякую. Дякую. Дякую за запитання, так підмітили. Це гарне запитання, дякую. В кругової поруки не буде, тому що є достатньо правоохоронних органів, які контролюють діяльність поліції. Це в першу чергу прокуратура, яка робить аналіз всіх рішень, які здійснює поліція. Друга – це громадські організації, в нас є громадська рада, є журналісти. На сьогоднішній день… Антикорупційне бюро вже в нас бюро є. Бюро є антикорупційне. Так, ага. На сьогоднішній день кожен громадянин, який має мобільний телефон, може зафіксувати незаконні дії працівника міліції. І це позитивно сприймається, тобто є громадський контроль. Люди переживають і знають, що… Камер у нас сотні по місту і так далі, тому подібне. Я думаю, що цих речагів контролю буде достатньо для того, щоб контролювати цей процес. Але в першу чергу це людська совість, яка повинна контролювати і контролює кожного з нас. Тому що зробити щось таке, щоб потім йти і обертатися, і ховати очі, я думаю, що не буде цікаво нікому. Дякую вам за ґрунтовну відповідь. Підказують, що маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Так, доброго вечора. Запитуйте, будь ласка. Скажіть, будь ласка. Алло. Так, так, ми вас чуємо, ви в ефірі. Ви чуєте мене? Так, чуємо. Дуже приємно, що начальник так гарно розповідає про все. Але я би хотів запитати відносно парковки транспорту по бульвару Тараса Шевченка. І це зі сторони міської міліції. Там паркуються в основному міліціонери. І там не прості машини стоять вгорі, а там такі круті машини, що навіть не годен перейти. Невже не можна навести порядок там в парковці? Дякую за запитання. Дякую. Охорона громадського порядку і дотримання правил дорожнього руху – це входить в компетенцію міліції. До речі, значна кількість там машин завжди стоїть. Працівники ДАІ там добре чи недобре зараз працюють, але працюють. Якщо є повідомлення про те, що непогано припаркований автомобіль або в неположеному місці на лінію 102, однозначно буде реакція. Інше питання, що поки що наші закони не дозволяють належним чином реагувати, так як нам треба дочекатися того водія, який прийде. І ми не можемо зараз забрати машину на евакуаторі, не можемо написати не без водія закон. Штраф. За кордоном ми знаємо зараз дуже. Зараз є нове законодавство, думаю, що воно піде в рух і буде по-іншому. Не дозволяє написати штраф, повісити квитанцію на вікно і автоматично штрафувати власника автомобіля, хто би там за кермом не був. Це, я думаю, що було б правильне законодавство і воно б навело б порядок. А так деколи буває, що міліціонер стоїть, чекає, власник подивився, бо ага, стоїть даїшник, почекав півгодини, даїшник пішов, підскочив, забрав. Ну, це курйози такі, розумієте. І той працівник ДАІ півдня не буде стояти біля одної неправильно припаркованої машини для того, щоб її забрав. Але всі ми разом, думаю, що є ще гарні активісти, які покажуть, паркуються, як ми, не гарне слово не буду по телебаченню розказувати,
І ми разом з ними теж працюємо і дивимося їхню інформацію. Додзвонювати запитував саме біля міліції, тобто що саме міліціонерів? Ну, я не знаю, там чи то всі круті працівники машини міліціонерів. Є в деяких міліціонерів хороші машини, є погані машини, деякі більшість міліціонерів без машин. Якщо б десь якесь конкретне було запитання до конкретної особи, я б зміг десь відповісти. Або так, ну, будете десь з вікна бачити, то зверніть увагу, ну, як паркуються. Да, маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора, ми вас чуємо. Хочемо почути. Доброго вечора. Алло. Так, запитуйте, будь ласка. Алло, добрий вечір. Так, доброго вечора. Алло. Ми вас чуємо, ставте своє запитання. До речі, я хотів запитати про шановного нашого представника влади. Чи ви належите до якоїсь партії? І чи ви от представляєте реально наш народ? І от хотів би вам порадити просто, щоб ви розуміли. Найкращий у нас, напевно, поліцейський був би, це наш мер. Він був найкращий. Дякую за запитання. Я не знаю, чи було запитання. Згідно закону про міліцію, національну поліцію, ці дві структури, яка живе і яка буде в майбутнє, вони аполітизовані. Тобто і в виборах, що ми не беремо участь, то тільки для того, щоб дотриматись порядку, дотриматись виборчого законодавства. А хто кращий, то, певно, покаже вже рішення наших людей. Ми ще хочемо запитати, так вже говорили за мерію, за виборчу кампанію, за політику. Чи відреагував якось міністр внутрішніх справ на те, що один з кандидатів в мери використовував символіку патрульної поліції в своїй агітації? Було використано символіку. Після того, як вона появилася, у нас була нарада селекторна з міністром. Міністр сказав свою позицію про те, що таку символіку не можна використовувати, навіть для реклами, бо це популяризація ніби поліції, йде патрульної. І мною було проведено бесіди з багатьма учасниками виборчого процесу. Пояснено, роз'яснено. Зараз логотипи ці ніхто не використовує в нас. Якщо там десь воно залишилося, то, можливо, десь колись наклеїли, ще забули зняти. То, думаю, приємно, що звернули увагу, тому що це не лише Тернопіль, це так масово по всій Україні. Ми бачимо, що десь використовують патрульну поліцію, наче своє досягнення. Бачите, думка була позитивна для того, щоб популяризувати, але воно так трошки з двох сторін сприймалося якась самореклама. Але які зараз найактивніші правопорушення виборчого законодавства, найпопулярніші? Так, ну, не знаю, чи можна назвати популярнішими. Так, те, що зараз найбільше спостерігаєте. По цьому виборчому процесу у нас фактично йдуть однотипні зараз поки правопорушення. Це неналежне розміщення реклами, не в тих місцях, де її можна розміщувати. Були порушення дострокова реклама політичних партій до виборів. Ну, це все адміністративна відповідальність, це адміністративні правопорушення. Слава Богу, поки що кримінальних правопорушень не було вчинено на території підкупу області. Ще не було. Підкупу не було нами зафіксовано. Звернень у нас не було. Було одне звернення про те, що видаються продуктові набори. Ми зараз розбираємося, але там, скоріше всього, що не буде кримінального правопорушення. Тобто там була десь якась реклама, але не має ознак кримінального правопорушення. Реклама, так, передвиборча агітація в громадському транспорті. Ми знаємо, що це заборонено, але як я користуюся громадським транспортом і не бачила ще жодної маршрутки чи тролейбуса, де немає цієї реклами. Тобто, чи ви реагуєте і чи вже хтось поніс відповідальність? Тому що ми відверто бачимо, чия це реклама, тобто до кого звертатися і кого притягувати до відповідальності. Однозначно ми реагуємо, ми фіксуємо такі факти, встановлюємо людей. Дуже важко це зробити, я вам скажу, тому що треба притягнути ту особу, яка наклеїла цю рекламу, розумієте? Ага, тобто не кандидата, не партію. Не кандидата, не партію, тому що ви бачите, скільки кандидатів говорять, що їх проводять антиреклами, ага, навіть такі зрозуміло в нас є. Це ми обов'язково відслідкуємо, це є адміністративна відповідальність, якщо не помиляюся, стаття 212 значком 10 Кодексу про адміністративні правопорушення від
30 до 80 мінімумів, неоподаткованих мінімумів. Тобто штраф платить не партія, яку рекламують, а людина, це яка... Це людина, так, тому що кандидат міг доручити, наприклад, там, мені розклеїти листівки. Я пішов, розклеїв не там, де треба. Ну, це ж теж відповідальність персональна. Так, законодавство так трошки ускладнює вам тут роботу. Ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо, запитуєте, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. Хотіла б задати, в першу чергу, хотіла вас привітати з святом. Дякуємо. І побажати всього-всього найкращого. І хотіла б все запитати, коли буде зроблений порядок біля ринку і до автобуса? Ви знаєте, не раз приходиться їхати і спішити на автобус, а маршрутки не можуть проїхати, там пробки. І хотіла б все побажати, щоб там просто зробили вільну дорогу, щоб маршрутки могли спокійно проїжджати на свої зупинки. Дякую за запитання. Ми систематично направляємо туди зараз державтоінспекторів для того, щоб налагодити там пропускний режим якраз транспорту. Але у нас бувають навіть такі випадки, коли їде тролейбус, знаєте, напроти автовокзалу є парковка, і я паркуюсь як М, ставить так, що тролейбус не може об'їхати, для того, ну, роги зняти, не може об'їхати. Є такі випадки, що стоять тролейбуси по годині, потім людина приходить, ми її штрафуємо, але це треба, напевне, нам всім разом десь вчитися якоїсь культури поведінки на дорозі, і не буде в нас пробок, не буде це. Але дякую за зауваження, я обов'язково відреагую на це. Так, ну і не можемо ми не запитати про вчорашню резонансну ДТП, так, яка трапилася вчора на Злуки поблизу Універсаму, як кажуть, за участі місцевого чиновника. Розкажіть нам, що за ситуація, що трапилося з перших уст, тому що ще поки що не було інформації на нашому телеканалі. Ми так розуміємо, чи що там і такий народний самосуд хотіли вчинити. Міг статися, так. Десь було вина 10-го, я отримав повідомлення від чергового про те, що сталася дорожньо-транспортна пригода, і зібралася значна кількість людей, і хочуть зробити самосуд над водієм. Я терміново виїхав туди на місце, підтягнув максимум нарядів для того, щоб забезпечити порядок, для того, щоб десь не сталося якоїсь біди, щоб люди між собою не билися. Було виявлено про те, що на вулиці Злуки, на трошки вище Універсаму магазину, автомобіль Renault Traffic виїхав на зустрічну смугу руху і лоб в лоб в'їхав в ВАЗ-2106. За кермом ВАЗ «Жигуля» знаходився чоловік 66-го року народження. Отримав він травми, був доставлений в лікарню. За кермом «Рено Трафіка», як ми вже встановили з показів цього водія з «шестерки», був наш мешканець міста Тернополя. Він працює в одному з відділів, скажімо так, державний службовець, прізвище не можу називати, але, напевно, це вже так всі знають. Чоловік був в нетверезому стані, на місці відмовився продавати драгер для того, щоб з'ясувати, в якому стан алкогольного сп'яніння. Ми направили чоловіка в наркологію до лікарів, там вже ж, знову ж при свідках він відмовився надавати кров, вдавався, все стверджував про те, що він за кермом не сидів. Провели ми огляд місця події, людей заспокоїли, показали про те, що все відкрито, зафіксовано, ніхто нічого не приховує. Ті люди, які найбільше, напевне, брали активну участь, виступили в нас понятими, свідками, коли повезли чоловіка на освідчення. Опитали. На жаль, водій Renault Traffic відмовився давати свідчення згідно статті 63 Конституції України. Ну, має право, бачите, Конституція нас все передбачає. Порушено кримінальне провадження. В залежності від того, які будуть тілесні ушкодження, чи буде середньої тяжкості, це буде або кримінальна відповідальність, якщо не буде, адміністративна відповідальність. В будь-якому разі буде притягнутий до керування в нетверезому стані в зв'язку з тим, що він відмовився, цей водій. І зараз він затриманий, так, цей чиновник? Ні, тобто, чи він не затриманий, тому він що вдома, так? Він вдома. Ми провели слідчі дії, які необхідно було з ним провести, його відпустили. В зв'язку з тим, що тілесні ушкодження, які є в потерпілого, скоріше всього, буде, що легкі з короткочасним розладом. Якщо йому, не дай Бог, не стане гірше, тому що було анонсовано забій грудини,
струс головного мозку і переломів поки не було. Ну, але кінцево це буде зазначено в судово-медичній експертизі. У випадку, якщо буде підтверджено середню тяжкість тілесним ушкодженням, винні особі буде оголошено підозру, буде обрано запобіжний захід, там вже який, чи взяття під варту, чи домашній арешт, чи особисте зобов'язання, це вже будемо розбиратися. Ну, в будь-якому випадку добре, так що і люди зреагували, і все-таки є. Зреагували дуже ми активно, тому що чоловік 200 зібралося, багато людей було в нетверезому стані. Я особисто людям пояснював, розказував, як має діяти міліція. В принципі, хвилин 10-15, поки я не зірвав голос, все зрозуміло, все ми розібралися, відкрито порозумілися. Пожали одне одному з громадянами руки. В принципі, я думаю, що люди були задоволені роботою міліції, і цю ситуацію я тримаю на контролі. Ще мене цікавить ситуація, так страшна аварія 21 вересня, де загинуло подружжя на проспекті Степана Бандери. Чи встановили вже винуватця аварії, чи притягнули до відповідальності? Винуватець буде встановлено, ну, тобто учасники події встановлені. Це встановлено автомобілі, два автомобілі, BMW і Honda. Була перша версія про те, що Honda збила. Люди полетіли на машину BMW, але ми встановили Хонду. Значить, на ній ніяких ушкоджень не було. У нас є відеоспостереження, як ці два автомобіля їдуть. На жаль, вони погано поводились на дорозі, вони між собою десь якісь перегони майже влаштували. Фактично це стало причиною дорожньо-транспортної пригоди. Чи буде винуватець Хонди, чи БМВ, чи може обоє навіть будуть винуватці, ми, буде результат по висновках експертизи. Але всі учасники цієї події встановлені, всі сліди зафіксовані, потерпілі мають доступ до матеріалів кримінального провадження. Ми зробили максимум відкрити це розслідування. Я думаю, що в об'єктивності ми досягнемо цього. Ну, і хочемо ще так зазначити, тому що дуже багато останнім часом аварій на дорогах. Так, зокрема, в минулу п'ятницю, якщо я не помиляюся, лише за один день трапилося 8 аварій, так, з постраждалими. В чому так. справа? Тобто це перевищення швидкості, недотримання правил, замало доївців десь на дорогах. Тобто, не знаю. Що так, зараз такий, знаєте... Це біда, я описував це в Фейсбуці на своїй сторінці. У нас за одну добу було 8 постраждало, двоє загинуло і 11 аварій, крім цього, було без тілесних ушкоджень. Тобто було це 20 аварій за одну добу, це дуже багато. У нас в основному так 2-3 аварії. За цей рік у нас загинуло в області 61 людина. Але ми максимум робимо профілактичних заходів, людям пояснюємо, розказуємо. Казали, що були магнітні бурі, але я думаю, що це неуважність водіїв і пішоходів. Треба завжди бути обачним. Навіть якщо ти маєш пріоритет на дорозі, чи ти пішоход, чи ти водій, треба дивитися на інших учасників руху. Тому що багато є учасників руху нетверезих, багато є неуважних, є такі, що... десь не мають відповідного досвіду, і треба за всіма слідкувати, не тільки за своїми діями. Так, ну що ж, я вам буду дякувати. Наш ефірний час вже добігає кінця. Дякую, що були гостем нашої студії. Так, в такий святковий день знайшли час, до нас завітали. Встигли ми нарешті сьогодні обговорити всі актуальні запитання. Дякуємо глядачам за активність і бажаю вам миру, злагоди, бережіть себе, бережіть нашу країну. На все добре.